Я хочу жити в якісному світі. Діти вкотре нагадують про це дорослим. І не на словах, а на папері. Якісний світ у дитячому розумінні вони відтворили у своїх малюнках. Держспоживстандарт проводить цей конкурс. Являється організатором в два етапи. Це всеукраїнський етап і регіональний етап. Регіональний етап організовує і проводить ДП «Рівний стандарт метрологія». Сьогодні ми підводимо підсумки регіонального етапу конкурсу. Перші конкурсні роботи до «Рівний стандарт метрології» почали надходити ще навесні. До мистецького заходу долучилися діти з усіх районів області. Найменшим учасникам усього 5 років. Квітуча природа, усміхнені люди, корисні продукти. Таким бачать дітлахи якісне життя. Загалом у конкурсі взяли участь більше 200 юних художників. 9 найкращих робіт відправили до Києва. Дуже вразливі є малюнки, що на сьогоднішній день в нас була дуже велика проблема визначити кращі малюнки. І малюнки дійсно дуже вразливі. Це стосується і екології, і продуктів харчування. Тобто дорослим варто замислитися, як хочуть жити наші діти і який це має бути світ. Найкращих визначили у трьох номінаціях: «Ми – архітектори якісного світу», «Я пізнаю якісну продукцію» та «Кращий плакат на споживчу тематику». Під час урочистого нагородження юні художники-переможці отримали дипломи та подарунки з рук кумедних клоунів. Діти радіють і сподіваються, що нарешті до них дослухаються. Я дуже рада, що журі зрозуміло мій малюнок, бо я справді хочу жити в якісному світі. Я хочу тримати в руках ляльку не з відірваною ногою, а якісною. Я хочу бачити зелені дерева, на яких гніздяться пташечки. Я хочу їсти якісну їжу. І задля цього ми, люди, маємо робити все саме найкраще. Якісні продукти – це завжди для мене своє щось, якби, своє згороду. Якби, я люблю таке, щоб натуральне, щоб знати, де воно було вирощено і якби, звідки воно привезено. До речі, вперше на традиційній підсумковій урочистості діти прийшли не до стандарт метрології, а завітали до лялькового театру. У наступні роки, кажуть організатори, це може стати гарною традицією. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».